Напередодні Великодня для солдат, що залишилися на Рівненському полігоні, привезли подарунки. Один з рівненських хлібзаводів виготовив для вояк понад 2000 пасок. Більше 2000 штук пасочок по 200 грам. Дуже смачні паски. Я вже 11 років на рум'янці. Кажу, це якість, гарантія якості від рум'янця. Я думаю, що буде дуже для хлопців це дуже. Як колишній воєнний, воєнний пенсіонер, я думаю, що це дуже приємно для солдат буде. Попробувати це все. Молодший лейтенант Ігор Галушко свято не в родинному колі зустрічає вперше. Військовий каже, подарунком приємно здивований. Дуже приємно, дякую громадянам України, жителям міста Рівна та підприємству «Рум'янець» за от такий подарунок. Напередодні свята Великодня нам подарували 14-ту механізовану бригаду, дуже велику кількість пасок. Дуже дякую вам, приємно, що громадяни підтримують військових та бажаю щастя, миру та веселих свят. Ще один військовослужбовець каже, зустрічати Пасху з бойовими побратимами для нього вже традиція. Це не перший Великдень, завжди так проводиться свято, що військовослужбовці, керівний склад повинен бути на місцях разом з особовим складом зустрічати свято. Дякуємо підприємству «Рум'янець» за ці подарунки, що вони нам надали нашим військовослужбовцям. І хочу побажати всім рівнянам веселих свят. Така волонтерська допомога та підтримка людей зараз дуже необхідна військовим. І особливо приємно робити подарунки на свята, каже Галина Кульчинська. Завжди волонтерська допомога надзвичайно важлива. Про це знають в Рівному, про це знає вся Україна. І безперечно, коли на себе отаку ініціативу хорошу і корисну беруть серйозні підприємства, такі як «Рум'янець», це тим паче важливо. Сьогодні, в переддень, буквально за декілька годин до Великодня, «Рум'янець» привіз сюди на полігон більше 2000 пасочок. Безперечно, це ми можемо тільки вітати. Спасибі їм і спасибі всім волонтерам Рівного, Рівненської області, які допомагають нашим військовим. Торгова марка «Рум'янець» вже довгий час займається благодійництвом. Допомагають рівненським волонтерам, відправляють харчі на передову. Тому, щоб кожен військовослужбовець відчув святкову атмосферу, приготували і такий сюрприз. Хлібозавод «Рум'янець» з надзвичайною, особливою радістю випекли ці пасочки для наших військових. Хочемо побажати їм здоров'я, хочемо побажати їм гарного Великодня, щоб вони відчули повноцінно це свято, так як кожен у нас в наших домівках. Миру, здоров'я, всього найкращого нашим військовим. Андрій Опанасюк, Артем Лаговський. Новини Рівного.